25-річний патрульний, що вчинив смертельну ДТП на тривалій зупинці у Львові, взятий під варту на 2 місяці без права внесення застави. Винуватець ДТП під час слідства перебуватиме у СІЗО на вулиці Городоцькій. Нагадаємо, що смертельна аварія трапилась у неділю 30 грудня. Водій БМВ на іноземній реєстрації в'їхав у трамвайну зупинку на площі Івана Франка та збив 25-річну мешканку Жидачицького району, яка від отриманих травм загинула на місці. У разі визнання особи судом винним, їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавленням прав до 3 років або без такого.